На початку жовтня відбувся фінал конкурсу на кращий благоустрій населених пунктів. Переможців обирали у трьох номінаціях – сільська рада, селищна рада і село в об'єднаній територіальній громаді. Спеціальна конкурсна комісія відвідала всі населені пункти, які претендували посісти перше місце. Благоустрій перевіряли ретельно, оглядали школи, амбулаторії, дороги, вуличне освітлення, будинки культури тощо. І всередині осені визначилися з переможцями. Так, найкращою селищною радою визнано Доброслав. Своїми враженнями поділилась Людмила Прокопечко, голова Доброславської селищної ради. Коли комісія приїхала, ми показали все, що ми зробили. Ми не знали, переможемо чи не переможемо. Десь так сподівання було, звичайно, тому що ми розуміли, що ми зробили дуже багато, що більше ми би не змогли зробити просто. Учасники, які посіли призові місця, отримають грошову винагороду для свого населеного пункту. За друге місце нагорода чимала – 30 тисяч гривень, а ось за перше – аж 60. Вручення подарунків переможцям конкурсу відбудеться 7 грудня під час святкування Дня місцевого самоврядування. За словами Людмили Прокопечка, перше місце у конкурсі – гідна нагорода за всі старання. Я прочитала в інтернеті, дуже зраділа. Всім розказала, ми, звичайно, дуже раді, тому що оцінили нашу працю і дуже багато привітань було. Тобто люди реально радіють доброславці, що, це теж, напевно, необхідно для того, щоб кожен мешканець відчув гордість за своє селище і сказав, це ж ми разом це зробили, тому що це ж не зробили тільки селищна рада, це зробили всі люди. І ті, хто просто сплачують податки своєчасно і роблять, і ті, хто допомагають і працюють з нами разом на всіх об'єктах. Тому, звичайно, приємно. Варто зазначити, що Доброслав не має наміру зупинятися у своєму розвитку. До початку холодів селищний голова планує майже наполовину засадити долину квітів. Окрім того, у цьому населеному пункті планується відкрити музей історії бойових дій на сході України. Наразі йдуть останні обговорення концепції закладу.